Росіяни підуть штурмом на Авдіївку. Знову про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. За їхніми даними, війська РФ знизили активність, але все ж намагатимуться штурмувати місто. Нагадаю, росіяни активізувалися на Авдіївському напрямку минулого тижня. Саме місто під артилерійським вогнем противника. Що відбувається в Авдіївці? Розпитаю Віталія Барабаша, начальника Авдіївської військово-цивільної адміністрації. Вітаю вас, пане Віталію. Слава Україні! Героям слава, вітаю. Тож, перш за все, яка оперативна ситуація в місті, які масштаби руйнувань після цього тижня таких шалених атак росіян, і чи лишились в місті взагалі вцілілі будівлі? Оперативна ситуація, скажімо так, трошки градус напруги спадає однозначно. Сьогодні вже третя доба. Коли це ми почали помічати, що менше обстрілів по території громади, менше ракетних ударів. Чого не скажеш про позиції? На позиціях тихіше не стає. Сотні обстрілів за добу ми чуємо, наскільки там гаряче. Як свідчення того, що напруга трохи спадає, є навіть той факт, що дійсно менше штурмових дій ворог застосовує по нашому напрямку, і це є підтвердження офіційне і генерального штабу, і хлопці про це говорять постійно. Але ж дійсно підтверджую ваші слова, то що ви сказали, то що кажуть аналітики, скоріш за все буде ще нова хвиля цих штурмових дій, бо зараз ворог відійшов, витягує, він намагається стягнути ту техніку, яку ще можливо полагодити, глибше в тили, намагається її зараз шаленими темпами відновити, і бачимо, є і дані, що йде перегрупування. Скоріше за все, декілька днів і буде нова хвиля цих штурмів. На рахунок міста, так, руйнувань дуже багато, бо за цей тиждень більше там 150 авіаракетних ударів відбулося саме по території громади. Пропозиції я взагалі мовчу, там в рази всього більше летіло. Но тим не менш, для міста це дійсно дуже багато. На жаль, немає жодної вцілілої будівлі в місті, і навіть до цього загострення в місті вже не було вцілілих будівель. Але ж розуміємо, що зараз головне це все-таки зупинити ворога, відкинути їх. Звичайно, що шкода дивитися на місто, яке руйнується кожного дня, і от коли була ця активна фаза, там 4 дні, так це дуже було активно, то взагалі, знаєте, як кажуть, місто мінялось не по дням, а по годинам. Дійсно, так і було. Місто все горіло, все було чорне. Сьогодні заїжджаємо, будинки ще, скажімо так, пошкоджені, але більш-менш стоять, на завтра вже декілька з них вже авіабомбами вже склали. І це дуже прикро дивитися на це. Відново. Головне – перемога, а все решта вже потім будемо відбудовувати. От зараз ми бачили на відео людей на вулиці біля будинку, в який влучила бомба. У Турецькій і Мар'їнській громаді проводять примусову евакуацію дітей. Мар'їнка поряд з вами. Але от яка ситуація в Авдіївці? Чи залишилися там діти? І взагалі, скільки місцевих людей проживає ще? На рахунок дітей, офіційно у нас є одна дитина в місті, яку ми не можемо знайти більше, ніж півроку. Скажімо так, майже готово. Ми почали дітей вивозити ще до прийняття постанови Кабінету міністрів про примусову евакуацію неповнолітніх дітей, звичайно. Мовляли, і нам це майже вдалося. От одну дитину ми не можемо знайти. На жаль, вже декілька місяців навіть, перший час батьки просто ховали хлопця від нас. Це хлопчик 10 років. Потім вже, коли була прийнята ця постанова, багато разів ми проводили і обшуки в них вдома, вони його десь в іншому місці ховали. Місяців за 5 вже це точно навіть і мати не видно. Шукаємо. Зараз, звичайно, що поки це загострення, то припинили ми пошукові роботи. Але ж
Ну, є навіть така неофіційна версія, що можливо, скоріш за все, не дай Боже, звичайно, що вони могли десь загинути в старій частині міста. Ми просто фізично не можемо їх поки що знайти. Трохи стане тихіше, продовжимо шукати цього хлопця. Сподіваюся, що він живий. А взагалі, то сьогодні на ранок 1614 людей залишається в місті. На жаль, не дуже активно вони виїжджають, хоча евакуація не припинялась ні на день з початку повномасштабної війни. Кожного дня, аби були бажаючі. Змогу ми знайдемо однозначно. Ми, поліція, придані сили поліції, полку Київ, волонтери. Є, ну, ми їх вже називаємо не волонтерами, вони наші друзі, які допомагають нам з першого дня війни в евакуації. Але ж, ну, на жаль, люди не їдуть. Вчора 4 людини вивезли, позавчора в неділю ніхто не хотів їхати, перед тим було 2, по одному 2 дня було і 5. Ну, сподіваюся, що зараз от саме така ситуація людей все-таки трошки підштовхне подумати про своє життя, а не триматися за якісь вже зруйновані квадратні метри, про що вони дуже часто говорять, що я не поїду, тут мій дім, чи дім вже зруйнований здебільшого, живучи в підвалах, наражаючи себе на небезпеку 24/7. Пане Віталію, я вам дякую за те, що доєдналися, знайшли змогу доєднатися до нас, за вашу розповідь, і бережіть себе. Ми говорили з Віталієм Барабашем, начальником Авдіївської військово-цивільної адміністрації.